Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 19 січня, 685-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби не було від росіян ні дронових атак, ні ракетних. Взагалі жодного дрона не випустили. Тож в Одесі та області, як і на більшості території України, все спокійно. Нічого надзвичайного не відбувалося. Зараз близько 10 градусів тепла. Сніг вже весь розтанув. В більшості сусідній Миколаївській області теж все добре. Але росіяни, як завжди, обстрілюють район Очакова та навколишніх селищ. Як з артилерії, так вчора запускали FPV-дрони. По інформації від місцевої влади, наче без жертв. А на Херсонщині, як завжди, є жертви. На щастя, без загиблих, але 4 людини травмовані. Лікарі їм зараз допомагають. Ну і гарні новини. Як на Росію знову летіли дрони, причому дуже результативно. Підпалили нафтобазу в Курській Народній Республіці і пошкодили пороховий завод десь в Тамбовській області. Треба побільше таких гарних новин. Ну і ми давайте, як завжди, теж допоможемо і закинемо гроші волонтерам, особливо на FPV. Дякую.